новинами з України. Новини на відкритому. Для вас працює Вікторія Вахрушина. Про актуальні події на цю годину – далі. Знову гучно усю ніч було на Нікопольщині. Окупанти не залишають у спокою Марганецьку громаду. Накрило вогнем з градів та важкої артилерії кілька населених пунктів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Прикриваючись Запорізькою АЕС, росіяни підступно обстрілювали Дніпропетровщину з боку тимчасово окупованого Енергодара. Загалом скерували на мирні території майже 60 снарядів. На щастя, минулося без загиблих та поранених. ДСНСники продовжують обстежувати уражені території. 500 гарячих обідів для тих, хто залишився без домівки. Соціальний ресторан «Перемога» щодня годує переселенців. Це благодійний проєкт, усі кошти на його створення – донати від благодійників. Таким чином вдалося назбирати майже 12 мільйонів гривень. На ці гроші можна щодня годувати людей протягом півроку. Саме стільки і планує працювати заклад. Аби відвідати соціальний ресторан, переселенці мають зареєструватися. Як подати заявку та чим годують – далі в сюжеті. Гаряченький супчик та пшенична каша з м'ясом. До них ще хліб та чай. Щодня соціальний ресторан безкоштовно годує переселенців, які вимушено переїхали до Дніпра. Меню закладу змінюється в залежності від дня тижня. Його розробляв нутриціолог – фахівець, який займається раціональним і збалансованим харчуванням. Кожного дня страви готуються, все видається гарячими. Чаї, борщ, сьогодні у нас суп з галушками, каша пшенична, филе куринне, у нас бурячок з салату. Із задоволенням наминає порцію шестирічний Ярослав. Разом з мамою Оксаною вони в червні приїхали з Харкова до Дніпра. Побачила у телеграмі групу, то й приїхали сюди. Перший раз приїхали, сподобалось. За своєю порцією прийшла й пані Жанна. Жінка евакуювалася з Добропілля, що на Донеччині. Нині проживає в гуртожитку. Розказує, готувати на загальній кухні не надто зручно, тому такі обіди – спасіння. Їжа гаряча, смачна, дівчатка дуже приємні, обслужують добре, так що дякуємо. Аби якомога більше переселенців змогли поїсти безкоштовно, кількість обідів обмежена. Вона може приходити кожного дня, може через день. Ми так вирішили, тому що буває то злива або вибухи, і люди бояться виходити з дому. Тому можна на протязі 3 місяців прийти 14 разів. Соціальний ресторан силами волонтерів. З початку війни вони організували харчування та логістику, знайшли партнерів. Ми кормили людей гарячими обідами, тобто ми готували їжу в наших ресторанах-партнерах. Прийшла на думку ідея, що треба створювати якийсь соціальний ресторан, тобто щоб люди могли прийти, поїсти в зручний для них час. Заклад працює вже місяць. За цей час кухарі вже приготували 11 тисяч обідів. Годують з 11 і до 16. Аби відвідати ресторан, гості мають зареєструватися. Це можна зробити в телеграм-боті «Перемога» або офлайн на місці. Анастасія Вільхова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Уряд продовжив програму державної підтримки аграріїв. Про це повідомило Міністерство аграрної політики та продовольства України. Термін подання заявок у Державному аграрному реєстрі на отримання допомоги подовжили до 30 листопада. А загальний обсяг підтримки фермерів та інших виробників сільськогосподарської продукції збільшили на 100 мільйонів. Зазначимо, з 1 вересня 2022 року Мінагрополітики затвердило виплати для майже 14 тисяч підприємств. Їм виділили практично 1 мільярд гривень. Гроші надають для обробки сільгоспугідь та утримання великої рогатої худоби. Нагадаємо, учасниками програми підтримки можуть бути лише ті виробники, які зареєстровані у Державному аграрному реєстрі. Деталі на сайті уряду та Мінагрополітики. Генератори для ОСББ та ЖБК. У Дніпрі стартував пілотний проєкт із закупівлі альтернативних джерел електропостачання для будинків, що мають індивідуальні теплопункти. Йдеться про дахові, підвальні, котельні чи насосні станції, які забезпечують автономну циркуляцію теплоносія чи води безпосередньо у багатоповерхівках. Відповідне рішення ухвалили на сесії міськради. Покупка генератора на умовах співфінансування. 25% сплатять мешканці, 75% виділить міський бюджет. Щоб стати учасником проєкту, то голови ОСББ чи ЖБК мають звернутися із заявою до Департаменту з питань самоорганізації населення. У документі потрібно вказати очікувану потужність генератора, кількість фаз і для чого він буде потрібен. Наразі дніпряни подали вже понад 30 заяв.
Більшість будинків постачається через центральне водопостачання, однак є категорія будинків, які власними силами забезпечують циркуляцію всередині будинків. Саме в таких будинках є критична небезпека у випадку тривалого відсутності енергоносія, вимкнення насосів, що можливо призвести до розмерзання системи чи водопостачання, чи теплопостачання. Саме для таких будинків націлений наш пілотний проект для того, щоб забезпечити їх джерелами резервного живлення, які дадуть можливість самостійно підтримувати таку циркуляцію в будинках. Освітні серіали, подкасти, гайди. В Україні стартував тиждень цифрової освіти. Проєкт запустили Мінцифри разом з Дія Цифрова освіта. Навчання до 27 листопада. Протягом 7 днів українцям розповідатимуть про тренди освіти, віддалену роботу, кібергігієну, сімейну цифровізацію, цифрову, фінансову та медіаграмотність. Навчатимуть створювати діджитал-контент. У 2019 році понад половина українців мали низькі цифрові навички, констатують в Мінцифри. До 2021 року майже 1,5 мільйона з них здобули базову діджитал-освіту. Отримані на цифровому тижні знання мають допомогти українцям опанувати актуальні професії та підвищити кваліфікацію. Поки наші захисники ведуть боротьбу з Росією, дехто бореться з агресором, не виходячи з власного дому. Відтак, від домашнього насилля щоденно потерпають сотні дніпрян. Тільки у 2022 році правоохоронці виїздили майже 3000 разів на виклики. Для цього в департаменті соцполітики Дніпровської міськради створили кілька відділів, що надають комплексну допомогу жертвам насилля. Спеціалісти виїжджають до постраждалих і супроводжують їх, аж поки винний не буде покараний. Крім цього, потерпілих можуть поселити до кризової кімнати, у якій вони мають змогу проживати до 10 діб. За необхідності цей термін подовжать. Якщо ви стали жертвою домашнього насилля, не мовчіть. Телефонуйте за номерами, які ви бачите на екрані. Пам'ятайте, ваше життя і здоров'я – найбільша цінність, і ніхто не вправі посягати на них. Ми розуміємо, що деякі питання ми можемо вирішити екстрено, швидко і фахово. Але деякі ситуації, їх неможливо розрішити за ці 10 діб, які вони мають право проживати в кризовій кімнаті, тому ми їх перенаправляємо сразу до закладу, де вони можуть перебувати до 3 місяців, а у разі необхідності їх термін подовжується. Співробітник поліції, знаходячись за адресою виклику, під час спілкування з постраждалою особою визначає рівень небезпеки. У разі існування безпосередньої загрози життю та здоров'ю постраждалої особи, з метою негайного припинення правопорушення та недопущення мови подальшому виноситься терміново заборонений припис строком від 1 до 10 діб та полягає в забороні контактувати з постраждалою особою, заборона на вхід та перебування в місті, де проживає постраждала особа, зобов'язати кривднику залишити місце проживання постраждалої особи. Міста-герої України. Нацбанк презентував першу пам'ятну медаль. Вона присвячена Херсону, який 11 листопада звільнили від російських окупантів. Голова Нацбанку Андрій Пишний вручив пам'ятну медаль голові Херсонської обласної військової адміністрації Ярославу Янушевичу. Дизайн пам'ятної медалі «Херсон – місто героїв» розробила художниця Наталія Фантікова. На медалі – краєвиди довоєнного міста у сплетінні історичних подій весни 2022-го, коли містяни сміливо протестували проти рашистів. Медаль виготовлена з Нейзельберу, тираж до 150 тисяч штук. НБУ започаткував серію пам'ятних медалей, присвячених містам та їхнім мужнім жителям і захисникам. Запланований також випуск медалей про Харків, Маріуполь, Бучу, Гостомель, Ірпінь та інші нескорені міста. Футбольний сувенір за донат для ЗСУ. У Дніпрі розігрують лімітовану серію футболок збірної України United for Ukraine. Їх зробили для товариських матчів національної команди. Про це повідомив на своїй сторінці у соцмережі один з керівників фанатського руху Дніпра Євген Переверзів. Умови благодійної лотереї прості: сплатити 300 гривень, надіслати скрін у месенджер і отримати персональний номер для розіграшу. Придбати квиток можна до 27 листопада включно. Переможця визначать у прямому етері 27 листопада
о 20-й, рандомно на сторінці Євгена Переверзєва в Інстаграм. Більше внесків – більше шансів виграти. Також на кожні три лоти – один у подарунок. Тобто при донаті в 900 гривень – 4 номери замість 3. Усі вручені кошти підуть на підтримку бійців 98-го батальйону ТРО «Азов-Дніпро». Картини, які можна одягнути. Правнучка відомої української художниці Марії Примаченко презентувала стильні речі з мотивами картин бабусі. Об'єднати моду та мистецтво вирішив трикотажний бренд, щоб вкотре привернути увагу до української культури. Обличчям колекції стала правнучка-мисткиня Анастасія Примаченко. А розробила незвичний одяг дизайнерка Олена Пікуль. У колекції вона використала відомі твори художниці «Звір і опудало», а також інші роботи з родинного зібрання, які раніше не експонували. До добірки увійшли худі, пальто, жакет, джемпер, футболка, сукня, спідниця, балаклава, хустка та шкарпетки. Відсоток від продажу піде на побудову музейного комплексу Марії Примаченко у селі Болотня на Київщині. На цьому в мене все. Більше новин на сайті, сюжети на YouTube. Постіть та ставте файники, аби якомога більше людей дізнавалися актуальну та корисну інформацію. Дякуємо, що залишаєтесь відкритим. Все буде Україна! Thank you.